Усім привіт! З вами Беатріса, і в сьогоднішньому відео я вам покажу стежку Адоніса. Це стежка, яка розташована на Кіпрі, на півострові Акамас, і вона знаходиться поруч із стежкою Афродіти, про яку я вже знімала відео. Ось. До речі, ви можете помітити, що я підготувалася. У мене є мікрофон, і я взяла свій старенький фотоапарат для того, щоб познімати красиво пейзажі, бо помітила, що телефона якось трохи недостатньо якості саме для пейзажів. Тому це буде експеримент. Я не знаю, чи він буде вдалий, бо я відео ніколи не знімала на фотоапарат, але подивимося. До речі, ось такий тут підйом. Такий доволі прикольно вимощений. Я би сказала, що це начебто як сходинки викладені ці каміння. Я не знаю, чи це природнім чином так утворилося, чи люди постаралися, але виглядає так ефектно, класно. О, а тут хтось забув свій каремат. Ой, тут прикольний такий оглядовий майданчик. А ще що цікаво, тут підписують дерева. І ось такий красивий вид, зразу на початку стежки. До речі, будьте обережні. Тут, виявляється, на майже початку маршруту дуже легко піти не туди, що я щойно і зробила. Бачите, я йду по такій от дрібненькій стежці. Це неправильно. Це я щось відео зазнімалася і пішла трохи не туди, що я дійшла до тупика. Ось це правильний маршрут. Не туди, не на цю вузьку стежку. Ось вона правильна стежка. Зразу різкий поворот і йдемо далі. Так, зараз я вам покажу щось красиве. До речі, якщо ви дивилися моє попереднє відео, там якраз був ось цей самий вид в кінці, і тут був такий гарний рожевий захід сонця. Так от, це те саме місце. Гляньте, який класний метелик. Боже, коли я цього метелика знімала, мене тут якісь мухи в ноги покусали, тепер, свербить. А ось тут, до речі, теж є лавочка, але я на неї сідати не буду. Я пам'ятаю, що сталося попереднього разу, коли я знімала відео на лавочці. Краще цього разу без цього обійдемося. І як же ж тут все ж таки круто. Вказівників тут достатньо, аби не заблукати. Стежка Адоніса – це круговий маршрут і довжина приблизно 7 кілометрів. Найвища точка – 350 метрів. І починається стежка Адоніса у тому ж самому місці, де й починається стежка Афродіти. І навіть вони мають ось цей спільний відрізок. До речі, зараз я йду проти годинникової стрілки, і це я йду правильно за маршрутом стежки Адоніса. Вау, гляньте, яке казкове місце, блін! Крутезне дерево. Клас! І чуєте пташку? Тут так круто, просто хочеться тут присісти. До речі, я вже втомилася.
Але втомилася не тому, що я пройшла 2 кілометри, а тому, що, носити ось це, розбиратися з мікрофоном, це важко, реально. Я взяла на нову майстрівку 2 одиниці нової техніки і, це розбиратися на ходу, це важка робота, серйозно. Просто респект тим блогерам, які отак професійно знімають. Це справді дуже важка робота. Це робота. Здається, тут якась смола чи що, бо щось воно, треба йти звідси. Тут просто офігенно. От серйозно, тут так тихенько, спокійно. Дерева, сонечко, зелень. Яке прикольне дерево. До речі, коли я тут гуляю, я відчуваю таке умиротворення. Я не знаю, тут просто якось так по-особливому, напевно, тому що дуже мало людей. І я себе відчуваю, ніби це все належить мені. Але, тут реально, тут якась така атмосфера, такого спокою. От просто спокою. Це якби завжди на природі так, але я не знаю, тут якось реально особливо. Тут такі прикольні, незвичайні дерева. І хоч я тут спускалася тоді із стежки Афродіти, я не знаю, як я це пропустила, напевно, тому що вже потемніло. І я вже так думаю, скоренько спущуся. Тут справді треба звертати увагу на кожну детальку природи, бо тут, так гарно. До речі, зараз початок грудня. І тут доволі комфортна температура, 20 градусів. І я йду в обід, тут лісочок, тому дуже часто тіньочок. Такі шишки класні лежать. Тут взагалі навколо стільки краси. Так гарно. А який тут запах прикольний, такий сосновий запах. Ще знаєте, так як в Криму, коли сонечко припікає і сонце плюс сосна, це такий особливий теплий сосновий запах. Вау, скільки зелені! Напевно, подумайте, чому це я так дивуюся зелені, але я просто провела ціле літо на Кіпрі, і трави тут взагалі не було, тут все було червоне і оранжеве, і зараз для мене це все зелень, це просто щось таке вау! Знаєте, від цього разу настільки якось так стараюся, прям дуже зусилля прикладаю, щоб круто все зняти. І мені здається, що я рухаюся просто зі швидкістю якогось слоупока настільки повільно, що треба прискоритися. Але тут настільки все класне, що хочеться зняти все, от кожну деталечку, кожну травиночку хочеться зняти. От серйозно. До речі, весь підйом ось такий, з камінцями прикольними. Хіба ж це не казка? Пташок чути.
А за спиною такий прикольний вид. О, дивіться, а це кероп. Підйомчик став цікавіший. Ні, ну такі кремезні камені, класні. А лавричок тут хоче греблювати. Багацько. Дивіться, який красень! Клас! Це гірський козел. Власною персоною. Так, я вже прискорюю свій темп, не буду відволікатись на козликів, хоча вони дуже прикольні. Бо щось я настільки довго йду, настільки багато всього знімаю, що мені здається, я знову завершу, коли вже буде темно, а я би цього не хотіла. Тому я йду швидше. Блін, я пройшла тільки 2 кілометри. 2 кілометри, щоб ви розуміли. За 1:40. Ой, ну це все тому, що я намагаюся все красиво зняти, але треба прискорюватись. До речі, зверніть увагу, тут є важливе місце, в якому потрібно буде повернути, бо можна помилитися і піти ось так далі, а тут є важливе місце, де продовжується стежка Адоніса. Ось тут, де розташована зруйнована башня. До речі, трохи корисностей. Ви щойно бачили додаток, який я використовую для навігації. Для навігації я використовую мапи CZ. Це дуже прикольний офлайн-додаток з картами. Там багато маршрутів є позначено, і цей, до речі, в тому числі. І по ньому дуже круто орієнтуватись, дуже хороша деталізація. Я вам його щиро рекомендую. Мені його теж порекомендували хороші люди, і я справді ним дуже задоволена. Ось цей вказівник, ось сюди. Рухаємося в сторону гір. Хоча, перепрошую, тут якби теж гора, але я маю на увазі в сторону, де багато гір. Вказівник вам підкаже, і карти вам теж підкажуть. До речі, це вже трохи не жарти. У мене закінчується заряд на телефоні, на який я знімаю, а повербанки з собою не брала. Я ще просто трекер записувала, і тому я його зупиняю. І так, цей маршрут, він позначений. І буду намагатися якось менше говорити, більше по суті. Тому що, якщо посеред маршруту, а це, до речі, лише навіть середини маршруту немає, якщо мені телефон розрядиться, це буде невесело. Так, я записувала трекер. Трек я записувала, трек. А, яке крутезне дерево, яке ж воно високе, круто. В. Тут просто така крутезна точка, така галявина, і це величезне дерево. Блін, як тут класно! Яка галявина класна, скільки зелені!
Так, любителі грибів. Дивіться, тут є гриби. Можливо, це білі, я нічого не буду говорити, бо я не розбираюся. Але який огромний. Ось такий. У мене 36-й розмір ноги, дивіться, який великий. А знаєте, що це за такий кремезний красень? А це 500-літній дуб. Тут, до речі, і біля дуба є вказівник, куди рухатися далі. А ось, до речі, руїни башні старої. Сюди можна всередину зайти. О, ікони. Башня, вона називається Рігена. Це стародавні рештки башні Рігена. До речі, чуть сама не заплуталася. Ось тут є вказівник на продовження маршруту стежкою Адоніса. Я щойно подивилася, скільки мені ще йти далі. Мені далі ще якби йти 4 кілометри. І це карта прогнозує мені на 2 години. А через 2 години буде темнота темна. Тому я зараз серйозно, я вже скільки разів це собі говорила, але я зараз справді пришвидшусь. До речі, тут вже колір стежки змінився на ось такий сіренький. Вже трохи по-іншому тут все виглядає. А ось це, до речі, якраз гора Сотіра, та, на яку я піднімалася під час проходження стежки Афродіти. Мені вказівник нагадує, скільки мало я пройшла за 2 години. Серйозно. Мені здається, зараз мій легенький трек перетвориться в якийсь трейловий біг. Це треба, по-перше, встигнути до заходу сонця, щоб і самою в лісі не ходити, тому що тут зараз взагалі нікого нема. По-друге, щоб вистачило заряду в телефоні. От такий у нас буде екшен. Так, щойно в мене 20% заряду. Я увімкнула режим економії заряду. Але зараз це вже ось-ось і найвища точка, 350 метрів. Ми вже майже тут. Ось вона. А ось такий класний краєвид на гору є при спуску. І тут такі красивезні дерева, таких
форм прикольних. От вони всі якісь такі магічні. Як же мені це дерево подобається. Воно таке круте, таке величне, таке якесь... Ну воно магічне, якесь магічне. І тут взагалі нікого зараз немає. Така тишина і спокій. Я відчуваю особливість цієї стежки, тому що мені здається, ніби вона належить тільки мені одній. І загалом, якщо отак порівнювати, хоча це не до порівняння, то я би сказала, що стежка Адоніса, вона так більше про ліс, про дерева. От вона про це. Тут справді були види на море спочатку, але це більше про ліс, дерева, зелень, рослинки. Тому ось так тут. Якщо хочете відчути от саме ту природу, до якої ми привикли, до дерев високих, до трави, до лісу, тут просто таке з'єднання от саме з тою природою, якої я дуже давно такого не бачила. Я навіть не знала, що тут на Кіпрі є така місцина, де аж настільки багато саме лісу, дерев. Гляньте, хто тут у нас. Яка швиденька. Хто ти? Зловила. До речі, тут на стежці дуже-дуже багато ящерок. Але їх практично неможливо відзняти, вони такі шустрі. Так, більшу частину я вже пройшла. Мені лишилося, значить, ось, я пройшла 4 кілометри, мені залишилося ще 3. І 10% заряду. Ну що ж, пробуємо встигнути відзняти все. І ось який прикольний вказівничок, завдяки якому я дізнаюся, що тут є ще одна стежка. Ось це Афродіти. Я ходила, зараз Адоніс, і от бачите, є ще одна. Я нею пройдуся колись. Тут така зона з довідкою. Красиво. Сонечка вже майже нема. Ось така інтерактивна карта. Ми тут. Видно, що багато хто тикав пальцями, стало вже біле. Тобто я ось так от звідси йшла ось так, ось так, ось так, ось так, прийшла сюди і мені залишилася лише ось ця частинка маршруту. Так воно виглядає. Бачите, тут насправді ще є дуже багато куди ходити. От тут можна ще ходити сюди, я сюди обов'язково прийду. А булькотало тут ось джерело. Тільки зверніть увагу, що вода, вона не питна. Ну, я не знаю, насправді. Якщо пропустити через фільтр. Так, гляньте, яка цікава знахідка. 1956 рік. Знаєте, я просто гадки не маю, що це. Ну, я не думаю, щоб це була каналізація, тому що, якби, ну, ми посередині заповідника. Це можливо, це колись колодязь був, або джерело питної води. Я думаю, може це було джерело питної води. Я, до речі, чесно признаюся, вчора, коли я записувала відео, у мене таки розрядився телефон повністю. Він виключився, і я більше не змогла продовжувати знімати. Тому я сьогодні прийняла таке рішуче рішення і вернулася назад на маршрут для того, щоб вам продовжувати знімати з того моменту, коли у мене розрядився телефон. Так що якось воно от так. До речі, зверніть увагу, яка класна зона відпочинкова. Ось тут одна лавочка, тут ще одна лавочка.
смітник і ось це джерело, що я вам показувала. Тому саме з цього моменту я вже продовжую спуск так, як він і йде далі по маршруту. Я приодягнулася. В принципі, я вчора на цьому місці зробила те саме, тому що стало холодно і зараз теж вже якось так прохолодно. Ось. І одягнула на коліно пов'язку. Вчора я це теж зробила. Тут ось такі прикольні скелі починаються. О, і я бачу море. Ну, це вже щось трохи більше схоже на спуск. До речі, треба тут обережно, тому що тут волого, каміння, листя і якби можна послизнутися. Тут загалом бажано з трекінговими палками ходити. Так, у мене тут з'явилася ідея, що це була от там за така споруда. Це, напевно, що, я думаю, джерело, скважина. І ось тут, бачите, тут труби йдуть вниз. І по них я чую, як тече вода, і ось вони йдуть вниз. Тому я думаю, що це подача води місту. А загалом навіть що я скажу. Чесно, сюдою набагато зручніше підніматися. Це я говорю так, тому що щойно я піднімалася. Тут якраз для того, щоб повернутися на маршрут і відзняти з моменту, коли в мене сів телефон. І тут справді підніматися набагато краще, аніж спускатися, тому що ці вузенькі стежки, слизькі каміння, вони якось не так впливають на підйомі, аніж на спуску. Я просто навіть не знаю, як камерою передати, який тут спуск, бо воно так виглядає, ніби нічого такого. Може зараз тут буде краще видно, ну чесно, я рекомендую справді піти навпаки, аніж я йду на відео, просто для того, щоб тут не ризикувати, тому що тут постійно тінь і оця вогкість, каміння, плюс болото, не надто безпечно все-таки, тому краще тут підніматися і зробити все навпаки. Це просто якесь таке казкове місце. От воно мені взагалі не схоже на Кіпр, бо воно таке холодне, таке вологе. Це для мене наче, я не знаю, якась Скандинавія, якась там в Норвегії. Бачу людина, яка ніколи там не була. А дивіться, як класно тут. Це собака, які заганяли гірських козлів. А як вони стрибають, це ж просто прірва. Бачите, зверху собака бігає? Кілька собак навіть. А цей козлик, він тут заховався, але собака туди не добіжить. Як стрибають.
Дивіться, як вони розбекались. Вони просто бекають, бекають і бекають. Я, до речі, не зовсім розумію, чи це дикі кози. Ну, це, що вони гірські, це точно. Але чи вони дикі, чи які вони, я не знаю. Тому що поруч якось я нікого не бачу, нікого з людей не бачу. І вони загалом ці гірські, які по скелях скачуть, ви самі бачили. І не знаю, це заповідник, може це і справді дикі кози. Знаєте, зазвичай блогерам заважають там автомобілі чи мотоцикли знімати. Відео мені кози. Ой. Дивіться, як круто, просто в камінні отак от росте. Клас. До речі, так в цілому, якщо підсумувати про стежку Адоніса, я нею дуже задоволена. Що ж таке? Слухайте, це якась карма, з тими штативами. Я не розумію, воно просто звідси вислизнуло. Знову він впав, знову екраном на каміння. Ну, все добре з ним. Якщо що, хай iPhone мені заплатить за рекламу, або хай видасть новий iPhone. iPhone, виплатіть мені за рекламу іншим айфоном. Я буду вам знімати ось такі відео, у мене буде падати з цим штативом новенький iPhone, і цим самим це будуть такі тестування у реальних умовах. Я не проти. От і спуск, він далі от такий от. Ну все, ми вже майже спустилися, ось. Таке море з горами, все в тумані, в хмарах. Хто, до речі, знає, що ось це таке на воді? Що це? Якщо летіти літаком, то такого дуже-дуже-дуже багато по всьому морю. Чи може хтось написати в коментарях, що це таке? Тут воно не настільки аж чітко виражене в плані ніби як стежки, але зазвичай воно такими тоненькими лініями. Знаєте, так в цілому, що я можу сказати про стежку Адоніса, вона класна. Вона реально класна. Дуже сподобалося. Це таке поєднання трьох таких різних етапів, де спочатку на підйомі такі прикольні червоні оце камінці з цією землею, такі класні дерева, такий запах хвої, прикольно, так сюди ці шишки і такі види там прикольні, якщо дивитися назад. Потім іде такий момент, де дуже багато зелені, просто це як якийсь просто як рай, там все таке зелене, оці високі дерева, цей 500-літній дуб, воно настільки особливе, настільки воно все величне і таке зелене-зелене. А потім ось цей момент спуску, це вже таке, більше таке холодне, таке скелі, волого. Воно вже так трохи по-іншому, такий трохи більш суворий настрій. І воно так цікаво, стільки таких контрастів, я би сказала, воно іти не нудно. І стільки емоцій. Справді, класна стежка, дійсно класна. Я не знаю, чому називають саме стежку Афродіти найгарнішим пішим маршрутом на Кіпрі, тому що я би не сказала, що, хоча це важко так порівнювати, але,
Якщо б, напевно, обирати, куди ще раз піти, я би пішла на стежку Афродіти, а потім би закінчила стежкою Адоніса. Бо це, до речі, так і можна зробити. Або навпаки, тому що вони поєднані, і це можна взагалі таке велике-велике коло зробити. Ось і все. Але бачите, тут теж як без старті навіть вказана інформація. До речі, зверніть увагу, залишили номер, щоб телефонувати в разі якоїсь невідкладної ситуації. Так що все. На цьому наш похід стежкою Адоніса завершився. Тут далі вже траса, тут ще буквально кілька сотень метрів пройтися до паркінгу. І все, я не буду знімати вже момент дороги, тут машини їздять. Ось. Я сподіваюся, вам сподобалося. І до нових відео!